Лідери освітніх змін. Одноіменний інноваційний проєкт стартував у Кам'янському. Він покликаний виявити кращих освітян, а також розвити в них лідерські навички. До проєкту залучили більш як 20 педагогів. Більше у наступному сюжеті. Якщо раніше адміністрацію навчального закладу формував його директор, то нині освітяни доводять свою спроможність займати посаду через конкурс. Мета проєкту «Лідери освітніх змін» – виявити кращих освітян, які згодом стануть лідерами у своїх школах та ліцеях. Почути їх побажання і їх бачення ролі керівника в організації розвитку і реформування освіти, як вони бачать своє місце в майбутньому в освітній сфері. Ми залучаємо до роботи в цьому проєкті представників Дніпропетровської академії неперервної освіти, ми залучаємо фахівців з України, у нас буде представник Вінниччини. Співавтори ідеї – Департамент з гуманітарних питань міськради Кам'янського і Центр професійного розвитку педпрацівників. На презентації освітяни подивилися мотивуючий відеоролик, грали в інтерактивні ігри, а також поділилися своїм баченням лідерства. Керівник навчального закладу – це, на мою думку, в першу чергу менеджер. Тобто це ця людина, яка розбирається абсолютно у всіх сферах, як господарських, так і педагогічних. Ця людина повинна бути і гарним психологом як для колективу, так і для дітей. У гуманітарному департаменті кажуть, хочуть у такий спосіб налаштувати педагогів на командну роботу, а це у свою чергу позначиться і на якості освіти. Цікаві особистості сьогодні прийшли, активні, і вони дійсно готові шукати якісь нові креативні рішення управлінські, і думаємо, з них вийдуть майбутні керівники, але попереду ще дійсно тривала робота. Людина, яка планує стати керівником, повинна озброєна бути професійно знаннями, а вже потім десь якісь долучати свої особисті якості. Найближчим часом освітяни запланували ще 4 такі зустрічі. Мальвіна Карапиш, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий».